час інформації на телеканалі «Віта». В студії я, Ірина Дідух. Вітаю всіх і просто зараз про найважливіше. Сьогодні у випуску на уроки з ножем. Розбірки першокласників по-вінницьки. Як покарали батьків за недогляд дітей. Авіатрощі на Львівщині загинуло 5 членів екіпажу, двоє з них – вінничани. Які головні версії катастрофи розглядає поліція? Похований живцем у Вінниці під час копання траншеї робітник опинився у земельній пастці. Якщо ми праву руку будемо тягнути, то що? Чим завершилась операція з порятунку? Народився у сорочці. Цими вихідними рятувальникам довелось витягувати з-під завалу чоловіка. Під час копання траншеї його засипало землею. Діставали робітника з-під завалу 10 чоловік особового складу ДСНС та 2 одиниці техніки. За допомогою спецзасобів чоловіка вдалося визволити із земляного полону. Глибина траншеї 2 метри, його засипало приблизно ще 1 метр зверху. Особовим складом було проведено аварійно-рятувальні роботи, а саме відкопування людини з траншеї. На даний час людина знаходиться в доброму стані. Постраждалий справді, як то кажуть, відбувся переляком. У нього лише садна на руці та трішки підскочив тиск. Однак для ретельного медичного огляду чоловіка доправили до лікарні. Пощастило, що вчасно відреагував колега по роботі. Я спустився, питаю, є хто живий чи ні, чуть бурчить, кажу, що там живий, живий, кай воздуху нема. Руками розграпав, хто є, люди позвали, щоб помогли. Позвали люди, позвали цих. Побутова сварка на Вінниччині переросла у бійку із стріляниною та взяттям заручника. Це трапилось в селі Корделівка. Поліція визволяла бранця спільно з кордом у ніч проти понеділка. Ним виявився 24-річний хлопець, якого силою утримували в гаражі друзі по чарці. Попередньо конфлікт виник через образу собаки господаря вечірки. Як поліцейські рятували молодика – дивіться далі в сюжеті Катерини Зулінської. Пішов пограти комп'ютерну гру і став заручником. Юнак разом з однолітком завітав на гостини до жителя Корделівки Калинівського району. Власник помешкання запросив хлопців до гаражу. Чоловіки розпивали алкогольні напої. Один з гостей почав ображати собаку господаря вечірки. Ми трогаємо мого пса. Я потім зараз його даже до себе. Але він зараз навпаки спеціально це робив. Через це між чоловіками зав'язався конфлікт і переріс у бійку. Постраждав 24-річний гість. Один із зловмисників наніс йому тілесні ушкодження в область голови. Побитого калинівчанина зловмисники закрили в гаражі та, погрожуючи розправою та застосування вогнепальної зброї, не випускали. Тим часом товариш постраждалого подзвонив знайомому, щоб приїхав, забрав їх. Втім, зробити це не вдалося. Один зі зловмисників відкрив по автівці вогонь з рушниці. Інформацію про те, що чоловіка побили та незаконно тримають у приміщенні, надійшла до поліції від місцевого жителя. Аби врятувати заручника, поліцейські разом зі спецпризначенцями корду розробили оперативний план. Нам вдалося встановити мобільний зв'язок зі злочинцями через їхнього спільного знайомого. Після чого я особисто почав проводити зі злочинцями перемовини по телефону. Операція з визволення тривала близько 3 годин. Поліцейським вдалося домовитися з правопорушниками мирним шляхом. Потерпілого з тілесними ушкодженнями госпіталізували. У зловмисників правоохоронці вилучили зброю та наркотичну речовину. На підставі зібраної доказової бази процесуального порядку, згідно статті 208 КПК України, затримано 2 особи. 32-річного та 34-річного мешканців Калинівського району, їх поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання і міри запобіжного заходу. За фактом злочину відкрили кримінальне провадження. За незаконне позбавлення волі та замах на вбивство зловмисникам загрожує до 15 років неба в клітинку. Катерина Зулінська, новини, телеканал «Віта». Командування повітряних сил України підтвердило, в авіатрощі поблизу Львова загинули 2 вінничан. Командир судна Віталій Степаненко та бортовий технік Ігор Завадюк. Нагадаємо, вантажний Ан-12 розбився минулої п'ятниці на полі села Сокільники неподалік житлових будинків. Літак прямував з Іспанії до Туреччини, перевозив металічні конструкції та автозапчастини. Біля міжнародного аеропорту Львів борт запросив аварійну посадку, після чого раптово зник із радарів. Авіасудно впало, не дотягнувши до посадкової смуги якихось 1,5 кілометри.
Для 5 членів екіпажу цей політ став останнім. Ще 3 врятували. Зараз усі в реанімації. За їхнє життя борються лікарі. Пацієнти доставлені у важкому стані. На даний момент 2 пацієнтів прооперовані, залишаються у відділенні невідкладної допомоги. І один пацієнт оперується. Ми на допомогу викликали ще судинного хірурга з обласної лікарні. Це пацієнт, якого стан є найважчий. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Розглядають всі основні версії катастрофи. Або в літака надто швидко закінчилось пальне, або ж це була помилка пілота. Повітряне судно належить компанії «Україна Аероальянс». Літак експлуатують вже 50 років. Тим часом у Львівському аеропорту зазначають, це перша авіакатастрофа такого масштабу з часів Скнилівської трагедії. Першокласник приніс до школи ножі. Один із них дістав на перерві та хизувався ним перед однолітками. Небезпечну іграшку помітила вчителька. До школи направили наряд поліції. Разом із правоохоронцями прибула і наша знімальна група, яка в цей час знімала матеріал про роботу цього екіпажу. Хто проливав сльози і про що говорили з батьками школярів на екстрених зборах, розкаже Софія Бабейко. Урок у першачків Вінницької школи номер 16 розпочався не із привітання вчителя, як зазвичай, а з небезпечного жесту одного з учнів, який налякав увесь клас та вчительку. Він раз може крутити, я кажу, це в тебе що таке, ти дивиться. Мені друг так, на другому чоловіку такого школу носити не можна. Тому я його забрав. Небезпечні ігри знову продовжились через кілька уроків. 2 друзів забавлялись вже з іншим складеним ножем. Їх журналістам, чи то боючись, чи то соромлячись, показує директорка. Діти принесли такі ножички. Може й невеличкі, але маму одного із учнів добряче налякали, бо біля яких тільки частин тіла той ніж не опинявся у однокласників. Він мені сказав, що хлопчик, і один мене тримав, щоб я не міг уйти, а другий такого вживів маму. Жанна Михайлівна – викладачка. Помітивши один ніж, одразу ж забрала, а трохи згодом, побачивши вже інший, отетеріла. Тут плаче Аня, він високий сидить. Аня, ти чого плачеш? Я відкриваю і тут ще роблю. Батьки, дізнавшись про зовсім недитячі ігри у школі, одразу ж викликали поліцію. На службовий планшет прийшло повідомлення хуліганства, що в школі стався конфлікт з 2 учнями перших класів, а саме хлопчиками, що один хлопчик приніс 2 ножа. Але Зоя Романова, директорка, полісменів не чекала, провела власне розслідування і вже була готова зустрічати копів. Спитала у батьків, звідки ці ножики, чому не перевіряєте дітей, з чим діти йдуть в школу. Психологи говорили, батьки вибачились перед цією мамою. Директорка стала на сторону правопорядку і вже готується до виховних робіт не тільки з дітьми, а й з батьками. Я не залишу цю ситуацію просто так. Ми будемо виховувати дітей, говорити, і з батьками буду говорити, щоб вони виховували своїх дітей. Щоб такого більше не сталося. Батьки малих шибеників говорити з журналістами відмовились, не на камеру, виправдовувались, мовляв, вдома ремонт і, можливо, дитина знайшла ножі серед робочих інструментів. Полісмени провели виховну годину для дітей, а для батьків малих розбишак підготували протоколи. Було складено 2 протоколи, а саме за статтею 184 Кодексу про адміністративні правопорушення, невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Батьки малих хуліганів швидше за все заплатять штраф від 850 до 1700 гривень, щоб були уважніші до власних дітей та їхнього виховання. Софія Бабейко, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта. 10-річного хлопчика, який врятував свого друга, відзначили вінницькі ДСНСники. Нагадаємо, влітку житель села Великий Чернятин Калинівського району Ярослав Макуха побачив, як його товариш тоне. Спроби врятувати 6-річного Віталика самотужки виявились марними, і він побіг кликати на допомогу. Відгукнулась 19-річна Світлана, яка і витягла потопельника з води. Вона отримала цінний подарунок із рук президента. А от Ярослава залишили поза увагою, тож вінницькі рятувальники вирішили відновити справедливість. Маленькому сміливцю вручили медаль, футбольну форму та м'яч. Якби не цей хлопчик, от цього, ну, то тоді б і та Свята не знайшла.
ту дитину. Далі у випуску. Озеро Миру – нове життя. Як триває реконструкція? На перевірку відправився мер Сергій Моргунов. Тут доріжку мені треба, щоб з'єднали з цим, з Хмельницьким шосе. Коли та яку вінничани побачать відпочинкову зону? У Вінниці обрали кращого велопрацедавця. Розкажемо, хто здобув перемогу. Суцільні вибої та ями, які дороги місцевого значення на Вінниччині візьмуться ремонтувати в першу чергу. На перехресті вулиці Максимовича та Хмельницького шосе з весни триває масштабна реконструкція зеленої зони та озера Миру. Зону відпочинку облаштували на честь 50-річчя визволення України від нацистських завойовників. Її одразу вподобали мешканці Вишеньки. Але за понад два десятиліття територія позаростала, а озеро зникло за очеретом. На оновлення скверу з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень. Роботи розпочали в травні і вони вже на фініші. Їх виконання проінспектував мер і розповів, якою бачить територію найближчому майбутньому. Про реальність і плани – Катерина Золінська. Ще півроку тому зона відпочинку біля озера Миру виглядала ось так. Заросла територія, захаращена очеретом водойма. Роботи по їх очистці не проводились понад чверть століття. На початку весни тут загуділа важка техніка. З цього почалася масштабна реконструкція скверу на Максимовича. Її замовник – міська рада. І всі роботи фінансуються з вінницького бюджету. За словами підрядника, найбільше довелося попітніти над самим озером. З нього відкачали воду та очистили дно від намолу і сміття. Збільшили глибину. Також укріпили береги. Ціла процедура проводилась по переміщенню ґрунта по акваторії озера, по його осушенню і після чого вивозу. Майже 3000 кубів ґрунта з намулом було вивезено з території. Вже розпочаті роботи по облицюванню даної чаші, як всередині, так і зовні озера. Облицювання і майбутні клумби. Наведенню порядку на рекреаційних територіях в місті приділяють особливу увагу. Мер Сергій Моргунов зауважує, комфортною Вінницю визнають саме тому, що мешканці мають не лише зручний для бізнесу простір, а й місця для повноцінного відпочинку. Ми не могли просто його залишити, щоб він повністю був зруйнований. Тобто це було б не по-господарськи, я би так сказав. І тим більше, що протягом останніх там 3-4 років постійно, періодично з'являлися різні звернення від громадян, від віруючих, наприклад, і цього храму, і від мешканців безпосередньо Верхньої Вишеньки так званої, щодо приведення в порядок цієї території. Тому, виходячи з можливості міського бюджету в рамках децентралізації, ми прийняли рішення, що необхідно навести тут порядок. Тож робота кипить. Задля безпеки озеро відгороджують парапетом. По периметру всієї території викладають цілісні бордюри. Міському голові будівельники обіцяють, вони прослужать не один десяток років, адже виготовлені з високоякісних матеріалів. Розпочаті роботи також по влаштуванню пішохідних доріжок з залученням плитки тротуарної. Також розведені повністю мережі під зовнішнє освітлення під землею. Водночас на перспективу розведені футляри для можливості безперешкодного монтажу в перспективі системи поливу без порушення благоустрою. А паралельно з будівельними роботами проводять благоустрій. Висаджують клумби, встановлюють лавочки, урни і ліхтарі. На освітленні зони відпочинку Сергій Моргунов зосереджує увагу підрядників. Адже в подальшому планується з'єднати сквер на Максимовича з зоною відпочинку в лісопарку. Тут прокладуть пішохідні та велодоріжки. А поки мер міста дає доручення продовжити вже збудовану. Тут доріжку мені треба, щоб з'єднали з цим, з Хмельницьким шосе. До кінця жовтня підрядники обіцяють завершити об'єкт. Ми плануємо засипка щебня, установка плитки. Ну, як бачите, як ось зараз ми оздобили вже з цієї сторони, видно гарно, красиво, акуратненько. На капітальне оновлення скверу на Максимовича місто витратило близько 8 мільйонів гривень. Сергій Моргунов зазначив, наразі тривають консультації з фахівцями щодо можливості очищення Вишинського озера. Але пріоритетом залишаються роботи на Південному Бузі. Катерина Золінська, Євген Кришталь, Андрій Воробей. Новини. Телеканал «Віта».
Три дні у Вінниці тривав міжнародний велофорум. Майже 200 його учасників обговорювали перспективи розвитку велоруху і не лише у Вінниці. Однією з яскравих його подій стало нагородження переможців національного конкурсу «Велопрацедавець року». Участь у ньому вінничани взяли вперше. Бізнесмени змагались у створенні найкомфортніших умов для працівників на двоколісних. Хто переміг і чому підприємці так пишаються почесним званням, знає Ірина Корж. Навушник у вусі, рюкзак на плечах, а в ньому – змінний одяг для роботи в офісі. Для тих босів, чиї працівники пересіли на двоколісні, влаштували конкурс. 6 вінницьких компаній змагались за звання найкрутішого велопрацедавця року. Людина 8 годин свого життя проводить на роботі. Якщо на роботі немає нормальних, адекватних умов, щоб туди приїхати велосипедом, щоб звідти можна було виїхати велосипедом, щоб стимулювати людей їздити на роботу велосипедом, то, відповідно, час, коли людина користується велосипедом і вона вводить його в своє життя, він зменшується. Саме тому можна нівелювати ті зусилля і міської влади, і ті зусилля активістів по розвитку велосипедного руху, якщо не буде відповідного фідбеку від працедавців і вони не будуть розвивати інфраструктуру в себе на місцях. На кожну корпорацію навідались ревізори. Це вінницькі журналісти, які на двоколісних влаштували конкурсантам інспекцію. Оцінювали прискіпливо та за списком. По-перше, велостоянка. По-друге, охорона цієї велостоянки. По-третє, можливість працівникам переодягнутися та прийняти душ. Можливість залишити речі, на якому людина пересувається велосипедом. А ще брали до уваги, в який спосіб керівництво мотивує своїх співробітників залишати авто в гаражі. На лайбі – не лише з дому на роботу, а й на корпоратив, на робочі зустрічі та навіть в туристичні мандрівки їздить працівниця IT-компанії «Мемкраб» Лілія Гапонюк. Саме їй довірили отримати найвищу нагороду та звання супервелопрацедавця. Сертифікат на одну людину, на безкоштовну реєстрацію. На сотку, на двохсотку, на трьохсотку чи трьохсотку. Свою перемогу вони розділили із аграною «Фрут». А все тому, що на їхніх підприємствах для цього створили всі умови. Гідні парковки, місце для ремонту, велокав'ярня та двоколісний для дегустації. 50% наших співробітників – велосипедисти, і вони work to home кожного дня. З роботи додому, з дому на роботу. Це не тільки якісь заходи, це не тільки велозаходи. Вінниці, які відбуваються, ми приймаємо там участь, це також і корпоративи. Усі учасники отримали корпоративні заохочувальні призи. В цьому році це перший рік, коли вже вийшли на такий всеукраїнський рівень. Не те, що вражений, я, напевно, що дещо очікував, що у нас є достатня кількість компаній. Я зараз кажу про IT-компанії, то не для кого не секрет, що, в принципі, вони так достатньо дружні до велосипедистів, створюють максимальні умови для того, щоб пересуватися на велосипедом на роботу. Є також державні підприємства, які також працюють над цим і, як мінімум, запевнили в тому, що будуть надалі працювати. А ось сам конкурс організатори планують розширювати та залучати ще більше підприємств. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта». Близько 600 кілометрів місцевих доріг збираються відремонтувати на Вінниччині наступного року. Перелік дорожніх артерій, що підлягають оновленню в найближчі 3 роки, визначили в перспективному плані. Це своєрідна програма дій для новоствореного управління дорожнього господарства обласної адміністрації. До першочергового переліку включили 55 шляхів місцевого значення. Відкоригувати його запросили представників громад з усієї Вінниччини. Розмову за круглим столом чула Алла Хоменко. Вінниччина має 880 місцевих доріг. Це 7,5 тисяч кілометрів. І всі вони не в найкращому стані, адже не бачили ремонту десятки років. Це дороги 60-го року введення в експлуатацію. Є деякі дороги, які 42-го року введення в експлуатацію. Практично за весь цей час серйозних таких ремонтних робіт на цих дорогах не проводилося.
Раніше ремонтом всіх шляхів займалася служба автодоріг. Минулого року під її опікою залишили лише дороги державного значення, а місцеві передали до новоутвореного управління дорожнього господарства облдержадміністрації. Коли дороги були передані на баланс обласної державної адміністрації, відповідальність обласної державної адміністрації, почали надходити кошти з дорожнього фонду і, відповідно, мали змогу почати такі ремонтні роботи більш капітального характеру. У 2018 році область отримала 623 мільйони гривень на ремонт і утримання місцевих автошляхів. За ці кошти капітально відремонтували 37,5 кілометри. Залатали 750 тисяч квадратних метрів ямковості, оновили 800 тисяч квадратних метрів сільських доріг. Цьогоріч фінансування було більшим – це 840 мільйонів. Проте через здорожчання матеріалів відремонтований кілометраж зріс несуттєво. Загалом оновили 43 кілометри, ліквідували 700 квадратних метрів ямковості та перемонтували 100 погонних метрів мостів. Ми вже завершуємо роботи майже по всіх об'єктах. Єдиний об'єкт, який ще ми тільки розпочинаємо роботи, це в межах міста Немирів. Там близько 2 кілометрів дороги. Це ми їх плануємо. Це останній об'єкт, на якому будуть розпочинатися роботи. На наступний рік запланували довести до ладу 20 доріг загальною протяжністю 600 кілометрів. На це очікують з дорожнього фонду 1,260 мільйонів гривень. Але їх замало, каже керівник управління, якщо братися за капітальний ремонт. Є позиція і Укравтодора, і влади в тому, щоб збільшити частку капітальних ремонтів. І ті кошти, які ми в цьому році розподіл робили 50% на розвиток доріг і 50% на їх утримання, то в наступному році ми плануємо збільшити обсяги коштів, які будуть спрямовуватись на розвиток доріг. Тобто 70% десь орієнтовно піде на середній поточний ремонт чи на капітальний ремонт і 30% лише на утримання. Які дороги в області ремонтуватимуть в наступні 3 роки, визначили ще влітку. Тоді сформували перелік із 55 ділянок. Це лише першочергові пріоритети, і їх можна коригувати. Відтак, дорожнє господарство відкрите до пропозицій керівників громад, які краще знають свою місцевість. Для цього їх запросили за стіл переговорів. Стан автомобільних доріг – це надважливо, тому що в першу чергу це безпека людей, які рухаються по дорогам, які перевозяться, наприклад, в шкільних автобусах, в пасажирських автобусах, в каретах швидкої допомоги. Значної шкоди шляхам, в тому числі і відремонтованим, завдають перевантажені ваговози. За цим стежить «Укртрансбезпека». Проте єдиний важіль, який мають – це штрафи. А от заборонити рухатись таким авто інспектори не можуть. То, що стягується плата за проїзд, це одне діло, але внаслідок того, що рух відбувається з перевищенням вагових параметрів, дороги продовжують руйнувати. Для ремонту передусім обиратимуть автошляхи, які поєднують ОТГ та районні центри з обласним та між собою. А також враховуватимуть транспортну розв'язку для підвезення учнів до опорних шкіл та пацієнтів до лікарень. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Металева голова Гоголя з'явилась в центрі Вінниці. На площі Європейській митці взялись розфарбовувати незвичну кількаметрову інсталяцію. Таким чином організатори анонсують цьогорічний фестиваль «Air Gogol Fest». Нагадаємо, він увійшов до топ-п'ятірки кращих фестивалів Європи. 2 дні і 2 ночі на базі колишнього заводу «Кристал» сотні людей, представників різноманітних креативних мистецьких течій, створюватимуть вибухову суміш із музики, поезії, інсталяції, живопису та графіки. Кілька поверхів, включно з підвалом, будівлі будуть задіяні, а те, що відбуватиметься всередині, не залишить відвідувачів байдужими. Буде сильна театральна програма, буде 6 театрів, буде театр з Британії, буде театр з Швейцарії, також буде представлена потужна нічна і музична програма. Ми привозимо багато відомих музикантів, також це буде міжнародний привоз, тобто це буде як хедлайнер. Ми поки що не можемо його повідомити, це буде сюрпризом для людей. Буде поетична перформативна програма, яка буде відбуватися на кухні на другому поверсі. Минулому році у нас там була більш візуальна частина, тепер ми переформатовуємо, це буде перформативно-поетична програма.
Перша спецподія розпочнеться окремо в музучилищі Леонтовича. Це буде опера «Реквієм Йов». А сам «Кристал» розпочне роботу о 21 годині 18 жовтня. Щоб сил вистачило пройти всі локації, там буде організовано майданчики з їжею та гарячими напоями для зігріву. Організатори очікують на тисячі відвідувачів фесту. Я думаю, що цей Гогольфест – це така якась своєрідна концепція самовираження молодих. Вона така цікава, просто цікаво познайомитися з тим, чого ти ще не знаєш, чого ти ще не бачив, і воно має місце в нашому житті, ти повинен нібито тримати руку на пульсі. На цьому у мене все. Далі прогноз погоди. Нехай щастить і до зустрічі.